вигідною ціною. Усього 99 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте! Приготування їжі забирає багато сил? Тоді подрібнювач блискавка саме для вас. Компактний і неймовірно потужний. Замінить вам міксер, м'ясорубку, блендер, овочерізку, кавомолку і навіть шейкер. Містка чаша об'ємом 2 літри. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти, і блискавка подрібнить їх за один захід. Замовляйте подрібнювач блискавка за суперціною. Усього за 499 гривень. Та це ще не все. Замовляйте одразу два подрібнювача зі знижкою. Неймовірно вигідна пропозиція. Нарізати цибулю? Ні, заплаканим очам. З блискавкою ви зробите це всього за пару секунд. До того ж, подрібнювач так легко мити. Приготувати дитяче харчування? Простіше простого. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте і перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди. Замовляйте подрібнювач блискавка усього за 499 гривень. Скористайтеся пропозицією та замовте одразу два подрібнювача зі знижкою. Телефонуйте. Приготування їжі забирає багато сил? Тоді подрібнювач блискавка саме для вас. Компактний і неймовірно потужний. Замінить вам міксер, м'ясорубку, блендер, овочерізку, кавомолку і навіть шейкер. Містка чаша об'ємом 2 літри. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти, і блискавка подрібнить їх за один захід. Замовляйте подрібнювач блискавка за суперціною. Усього за 499 гривень. Та це ще не все. Замовляйте одразу два подрібнювача зі знижкою. Неймовірно вигідна пропозиція. Нарізати цибулю? Ні, заплаканим очам. З блискавкою ви зробите це всього за пару секунд. До того ж, подрібнювач так легко мити. Приготувати дитяче харчування? Простіше простого. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте і перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди. Замовляйте подрібнювач блискавка усього за 499 гривень. Скористайтеся пропозицією та замовте одразу два подрібнювача зі знижкою. Телефонуйте! Мрієте оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються? Тоді саме для вас комплект «Солодкі мрії» усього від 699 гривень. У магазині лише за дві подушки ви віддасте більше 1000 гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей усього від 699 гривень. Комплект «Солодкі мрії» – це справжня знахідка для кожної господині. М'які і пружні подушки відмінно тримають форму, а легка ковдра чудово зігріває. Комплект легко перетворить звичайний диван на зручне ліжко. Увага! Ви самі можете регулювати щільність подушки. Для цього у ній передбачена блискавка. А сам комплект можна прати в машинці на стандартних режимах. «Солодкі мрії» – це повний набір постільних речей для комфортного відпочинку і оновлення інтер'єру. Досить спати на старих подушках! Досить вкриватися старою ковдрою! Замовляйте комплект «Солодкі мрії» усього від 699 гривень. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект «Мірабелла» зі знижкою усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти «Мірабелла» – це висока якість пошиття, 4 стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде не мов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропіліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект «Мірабелла» зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект «Мірабелла» зі знижкою. Телефонуйте! На рану, на день, на вечір. Корисні речі для малечі. Дитяча скарбничка. Дитяча скарбничка. На землю летить. Стрибати з планети на планету навчить. Він справжній мольфар. Це не посидючий наш маленький малабар. Планета, що світиться.